Сюди приходять успішні і впевнені у собі чоловіки. Ті, хто зможе викласти за зачіску Дмитра Верховецького декілька сотень гривень. Сюди приходять чоловіки, що розрізняють бокс, напівбокс, канатку і британку. Тут затишно, тут обговорюють машини, політику і подорожі. Це робота, яку він обожнює. Те, що вміє найкраще. Раз в тиждень він залишає свій салон і йде до людей, які не знають, де саме сьогодні ночуватимуть. Скільки вони зароблять в кінці місяця і чи вистачить їм сьогодні грошей на вечерю. Але Дмитро не приносить їм гроші, у нього інший вид благодійності. Я хочу зробити таку стрижку, яка б виглядала на $200 мінімум. Пам'ятаєте, я вас стриг? Посеред парку, людних площ чи біля вокзалу дістає зі своєї валізки такі ж професійні інструменти, як і у своєму салоні. І з такою ж майстерністю творить новий образ. Зістригаючи зайве волосся, він намагається забрати їхні сумніви у собі, дати стимул самостійно змінити своє життя, так, щоб нова зачіска змусила подивитись на себе іншими очима, показала, що ти можеш більшого, що тобі тут не місце. Є у Дмитра і декілька правил. Він не робить зачісок, які ці чоловіки і самі могли б зробити. Фрази «підстрижіть мене покоротше» пропускає повз вух. Його мета – робити дорогі, статусні зачіски, такі як у чоловіків із гарною роботою. Під насадку постричся, то есть, лиш би волосся не мішали. То есть, я думаю, що кожен може вдома сам. Потім стараюся обирати індивідуально під кожного. А ще не стриже тих, хто може дозволити прийти у перукарню. Ідея з'явилась давно, вкотре, проходячи цими вулицями, зрозумів, що можна безкінченно довго чекати на зміни в країні. А можна самому почати їх втілювати. Мені хотілося просто почати з себе, бути хоча б повіреним в тому, що я хоча б чим-то можу допомогти. Дмитро вже 12 років не розлучається із ножицями. Це його спосіб допомогти. У вас є інші таланти, якими можна поділитись. Бо цьому світу важливо, щоб добра було більше.